Дві нові сучасні котельні встановлено на вулиці Коновальця. Раніше мешканці будинків, які розташовані на околиці міста, постійно потерпали від перебоїв з опаленням, оскільки теплоносій вони отримували від котельні військової частини. Проблема потребувала вирішення не одне десятиріччя. Регулярні пориви на мережах, холодні батареї тепер залишаться в минулому. Було прийнято рішення саме ці будинки зробити саме котельні. Ну а вже як відповідно робити котельні, то вже робити сучасні нові котельні для того, щоб. От. Але в планах, я ще раз кажу, працюємо, то є в планах нас повністю обладнати місто сучасними котельнями. Опалювальні котельні повністю автоматизовані і не потребують постійного знаходження обслуговуючого персоналу. Коефіцієнт корисної дії достатньо високий – не менше 92%. В кожному будинку встановлені індивідуальні теплові пункти. Від котелень до будинків прокладено нові, попередньо ізольовані теплотраси. У цій котельні 92. Ну от ви читайте, на 30% менше газу вона буде потребляти. Наразі всі питання вирішено, і ми так плануємо, що десь наприкінці вересня ми цю котельню введемо в експлуатацію. Ці котельні є пілотним проєктом, і на прикладі цієї моделі є змога відпрацювати систему виробництва тепла та його подачі населенню. Це такий проміжний етап, але в майбутньому ми плануємо завдяки співпраці з УСАІ розробити цілісну систему комплексного теплопостачання міста. Відповідно, будемо бачити, куди рухатись далі, або залучати кредитні кошти, або використовувати кошти міського бюджету, можливо, і державного бюджету. От. Майбутнє на сьогоднішній день нічого поки що, скажімо, найефективніші котельні – це котельні когенерації. І на сьогоднішній день, будучи от в Німеччині, я бачу, будується мікрорайон. Ну, саме газова, не твердопаливна, саме газова котельня когенерації, сучасна, яка виробляє і теплову енергію, і гарячу воду, і електроенергію. Це найефективніший спосіб. Саме централізоване опалення є найбільш ефективним у питанні теплопостачання, адже воно є безпечним для довкілля, дає змогу заощаджувати ресурси та запобігти значним тепловтратам.